Вітаю вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі ТСА-1. В студії Мирослава Куруц. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Їх може стати більше. Закарпаття втілює проект Європейського Союзу, що зробить область ще більш привабливою для туристів. Мова рідна і мова державна. В Ужгороді обговорили проблеми викладання мов у угорськомовних навчальних закладах. Проект «Відкрите місто» офіційно стартував в Ужгороді. Відтепер міські проблеми стануть відкритими. Захисти свої права споживача. Краянам презентували збірку, яка допоможе залагодити конфлікти з виробниками та продавцями. В Ужгороді відбулось урочисте вручення ордену Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Посмертно нагородили загиблих закарпатців у зоні АТО капітанів Дмитра Георгієва та Юрія Білоброва. Відзнаки голова Закарпатської ОДА вручив дружинам загиблих бійців. Після урочистостей також обговорили питання виділення коштів для закупівлі житла постраждалим у зоні бойових дій на Сході. Як стверджують дружини загиблих солдат, обіцяної допомоги житлом вони досі не отримали. Натомість Василь Губаль запевнив, що особисто проконтролює процес вирішення цієї проблеми. Претензії в мене не були, іменно претензії туди, у мене були претензії взагалі. Тому що на Закарпаття не перерахувались кошти для закупівлі квартир. Все. Це питання треба вирішити. Ніякими нагородами не можна замінити близьких. Тому в ході нашої розмови виникла є проблема, яку ми ще на сьогоднішній день не можемо не вирішити. Спільно з керівництвом нашої країни, це Закарпатська область була не включена у постанову Кабінету міністрів, що поліпшення житла для загиблих у зоні АТО. Ми звернулися до Кабінету міністрів, я особисто звертався, і ми ще раз, черговий раз, через депутатів Верховної Ради наших закарпатських, звернулися до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, щоб Закарпатську область включили в постанову Кабінету міністрів щодо поліпшення житла сім'ям, родинам загиблих в зоні АТО. Якщо ми не будемо бачити реагування на наші звернення, я беру на себе таку відповідальність, сміливість, я звернуся до президента і попрошуся до президента на прийом з цього приводу, тому що це неправильно. Спеціалісти з туризму зібрались, аби обговорити результати проекту «Карпатський туристичний шлях 2». Агенція регіонального розвитку Закарпаття більше 2 років працювала над цим проектом. Найкращі досягнення в туристичній галузі Польщі, Угорщини, Словаччини та Румунії вже втілюються в нашому краї. Наразі створено інтернет-ресурс, котрий міститиме усю інформацію про туристичні об'єкти краю. Цей ресурс буде корисним не тільки туристам, але й підприємцям. Тут вони зможуть знайти і потенційних партнерів. Деталі розповість Роман Сов'як. Експерти з міжнародного туризму України та Європи розглянули успіхи нашої області в цій галузі. Більше 2 років на Закарпатті триває проект «Карпатський туристичний шлях 2». Основна його мета – створити в області позитивний туристичний клімат, створити інформаційну платформу для закордонних та українських туристів, допомогти інвесторам та місцевим підприємцям розвинути цю галузь та заробляти більше на туризмі. Основним результатом нашої роботи було покладено продовжити напрацювання Карпатського туристичного шляху, першого проєкту, в якому ми якби проклали наші регіональні, як в Кошицькому краї, так і в Закарпатті, перші 3 туристичні шляхи. Це така була проба, тобто пішохідний, велосипедний, видний шлях. Карпатський туристичний шлях 2 зробив новий продукт з метою об'єднання цих туристичних шляхів у єдиний транскордонний місцевий туристичний шлях. Крім того, вже запрацював інформаційний туристичний портал «Карпатян Роуд», де всі охочі зможуть знайти інформацію про туристичні принади Закарпаття. Наразі триває робота над мобільною версією порталу. Крім того, будь-яку інформацію, що стосується туризму, можна отримати і в самому агентстві регіонального розвитку чи профільних управліннях. Коли приходить з ідеєю якийсь учасник влади, бізнесу чи просто громадської організації, ми хочемо щось робити, так? То питання – що, коли, як, де, за які ресурси. Так? І мережа, система буде шукати ці ресурси. Так само партнерів пошук в Європі, пошук партнерів в Україні, адже є завжди споріднені певні напрями діяльності. І відповідно, зав'язувати стосунки, так, вони є ключовим в даному випадку. І мережа буде тою платформою вирішення цих питань.
Закарпатська влада бачить у цьому проєкті не тільки можливість розвинути туристичну галузь, але й шанс зробити область привабливою для інвесторів. Це і можливість українців таким шляхом інтегруватись у Європейський Союз, кажуть можновладці. Важливо, що це туристичний проект. Важливо, що ми вже будуємо якусь певну логістику. І до початку конференції я зустрівся з керівниками міста Кошиць, Прячівського краю, де ми вже обговорили наші наступні кроки, тому що вони вже певний крок пройшли. Вони мають певний досвід по роботі з Єврокомісією, з грантами, з тими коштами, які виділяються, так, і вони готові з нами підкласти на плече і спільно працювати в цьому. Це, будемо говорити, один із кроків, який ми зробили вже, для того, щоб ми були разом, і український народ, і Україна в європейській сім'ї. Окрім напрацювання теоретичної стратегії розвитку туризму на Закарпатті, вже є і фізичне втілення проєкту «Карпатський туристичний шлях-2». Наразі прокладено кілька локальних туристичних шляхів та кілька міжнародного значення. До того ж, в області вже встановлюють інформаційні туристичні знаки та розробляють проєкт створення туристичного кемпінгу. Проблеми освіти національних меншин на Закарпатті обговорили в Ужгороді під час зустрічі фахівців-лінгвістів та освітян. На Закарпатті проживає чимало національних меншин, для яких рідною є не українська мова. А рівень знань державної мови часом недостатній. Відтак, фахівці взялися шукати шляхи вирішення цієї проблеми, які вони дізнавалися наші колеги. Саме проблема вирішення мови як рідної, так і державної вже не вперше стала предметом консультації фахівців. Перше, на що звернули увагу, це правильне розуміння та дотримування закону України про статус мов. Засадами нашої роботи є перше, що ми вважаємо, що українська держава повною мірою виконує положення своєї конституції, зокрема 53 статті, де держава гарантує представникам національних меншин право на навчання рідною мовою або її вивчення в державних і комунальних навчальних закладах або через національно-культурні товариства. Україна дотримується положень Європейської хартії регіональних мов або мов меншин і Рамкової конвенції Ради Європи про захист національних меншин в частині задоволення освітніх потреб. Під час обговорювання також звернули увагу на те, що люди, для яких рідна мова є угорська, словацька чи румунська, і самі виявляють велике бажання у вивченні державної мови. Наголошують, це потрібно для покращення власного майбутнього в Україні. Сьогодні в сучасній освіті ми маємо проблеми. Проблеми маємо які? Проблеми маємо такого характеру, що у нас є компактні села, де проживають угорці, і українська мова сьогодні є для них іноземна, і ми це повинні визнати. І ми це визнали. Якщо самі жителі цих сіл і громади просять їх навчати українською мовою, тому що якщо їхні діти не будуть знати українською мовою, то українське суспільство втратить цих людей, і для них один шлях – це імміграція в Угорщину. І ми навчаємо українську мову для них як іноземну. Свою навчальну програму для угорськомовного населення представили і вищі навчальні заклади Закарпаття. Навчання на факультеті проводиться за освітньо-кваліфікаційними рівнями – бакалавр, магістр. Здобувачі повної вищої освіти мають право на продовження навчання в аспірантурі. У листопаді 2012 року на факультеті була підписана угода про співпрацю Ужгородського національного університету із Будапештським університетом імені Отвіша Луранда Елте, одним із кращих в Угорщині, яка передбачає обмін науковими працівниками, професорами, студентами, аспірантами для короткострокових навчальних програм і передбачає отримання подвійного диплому. Попри те, що фахівці бачать кілька шляхів вирішення проблеми недостатнього знання державної мови, проблема все ще стоїть доволі гостро. Міські проблеми нарешті вирішуватимуть відкрито. Сьогодні в Ужгороді підписали меморандум про старт проєкту «Відкрите місто». Нагадаємо, його метою є забезпечення оперативного зв'язку між громадою, місцевою владою та бізнесом задля вирішення нагальних проблем. Система працюватиме наступним чином. Виявивши певні хиби у благоустрої міста, приміром, відсутність вуличного світла, смітників, люків тощо, містянин може відвідати сторінку проєкту в мережі та зробити відповідну позначку на
інтерактивній мапі Ужгорода. А саме, слід указати характер проблеми та її місцезнаходження, за можливості додати фотодоказ. Відреагувати на таке звернення відповідним службам доведеться у 20-денний термін. Ефективність нововведення ужгородці зможуть перевірити вже незабаром, кажуть організатори. Адже нинішнє підписання угоди між громадськими активістами і владою означає, що інтернет-платформа «Відкрите місто» запрацює вже з початку наступного тижня. Всі підготовчі роботи для цього вже здійснені. Наразі розпорядженням міського голови визначена посадова особа, яка буде щоденно заходити на сайт відкритого міста, реєструвати інформацію, яка буде надходити від мешканців міста щодо виявлення тих чи інших проблем. І відповідно за кожним характером проблеми закріплена відповідно посадова особа, яка буде зразу розглядати дане питання, звітувати про строки його виконання. І в подальшому наш відповідальний працівник буде повідомляти про результати розгляду відповідно знову вже на сайті «Відкрите місто». В Ужгороді на так званому інвестиційному форумі зустрілися інвестори та представники краєвої влади, обговорили подальшу співпрацю. Представники влади наголосили, вони готові до спільної роботи та готові працювати в напрямку знищення корупції. Керівники області, районів та більше двох десятків провідних українських іноземних виробничих асоціацій, а також підприємства та компанії обговорили реальний стан та перспективи розвитку зовнішньоекономічної та інвестиційної діяльності. Пов'язані проблеми інвесторів, зокрема, з бюрократією і процесами, які відбуваються в державі. За підсумками зустрічі були внесені пропозиції кандидатур до складу Ради інвесторів при обласній адміністрації. Також учасників зібрання запросили долучитися до розробки стратегії розвитку Закарпаття. Я хочу вас запросити всіх делегувати своїх членів ваших правлінь або кого ви будете вважати за потрібним у нашу групу по розробці стратегії розвитку Закарпатської області на 2015-2020 роки. Повірте, це надзвичайно важливо. В умовах економічної скрути населення гостро потребує правової обізнаності щодо захисту своїх прав. Книгу «Самозахист споживача», видану Мирославом Домище та Василем Мойшем, презентували в Ужгороді. Довідник направлений на сприяння розвитку свідомості громадян та виданий з метою створення в Україні споживчої культури та ефективної системи захисту прав покупців. 10 грудня у світі відзначають День прав людини. В Ужгороді до цієї дати презентували книгу «Самозахист споживача». Над довідником працювали протягом 6 років. Матеріали, вміщені в книзі, раніше друкувалися в різних газетно-журнальних виданнях. Чому ми вирішили ці всі матеріали зібрати в один довідник? Тому що так виходило, що люди збирали вирізки газет, і з вирізками бігали по організаціях для того, щоб їм ці організації допомогли в їхньому захисті. Довідник складається з двох розділів. Перший вміщує статтю про особливості покупки товару чи послуги, а в другому – витяг із чинного законодавства щодо правил покупки товару чи послуги. Книга вийшла накладом 1000 примірників, 100 з яких вже купили. Збірка буде постійно доповнюватися і в майбутньому, і буде хорошою підпорою для наших громадян, які, як виклики часу, є необхідність у піднятті правового статусу людини. Тому що кожен громадянин, коли він придбаває якийсь товар, послугу чи якусь роботу, він хоче, щоб ця послуга або робота, або товар були відповідної належної якості. Фахівці наголошують, видання має велике практичне значення для споживачів та не має аналогів в Україні. Невелике видання із сухими цифрами, які просто не хочеться читати ні по формі, ні по змісту. Я думаю, що на сьогоднішній момент це питання стоїть дуже нагальним, і тому воно є дуже своєчасним. Хоча навіть в цей період, коли для країни складний, воно, можливо, таке більше, як то кажуть, військовий період, і видання цієї книжки, воно черговий раз показує, що життя можна покращувати і потрібно покращувати. І ніхто не почне наводити порядок на наших вулицях, у нашому помешканні, крім нас самих. А ще з довідника споживач може дізнатися, як захистити себе у конфліктних ситуаціях з виробником та продавцем. Ужгородцям був презентований перший том книги. У планах авторів видання ще двох.
Акція «Права через об'єктив» другий рік поспіль пройшла в Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості «Падіюн». Цього року виставка набула нового формату. До теми «Проблем права» долучилися фотолюбителі з усього світу. Організатори наголошують, на участь у фотовиставці надіслали більш ніж 100 світлин. 60 з них і були представлені. Слід зауважити, що виставка проходить у рамках Всеукраїнського тижня права і триватиме протягом 10 днів – з 10 по 20 грудня. Опісля продовжить подорож містами України. Передбачено у нас заняття, яке проведе президент Асоціації студентів права Ніка Гецько. Це заняття за побажаннями дітей розповідатиме їм про поступлення в правознавчі вузи, про особливості навчання на таких факультетах, в таких вузах, і також торкнеться питань кримінальних справ. Мене запрошували професійних фотографів саме до участі. Ми просили всіх бажаючих, всіх охочих, хто має можливість і хоче насправді зобразити своє право, зробити це і показати своє право чи порушення свого права іншим. Любов, секс, мені і спорті. Ж так інтригуюче і дещо провокативно назвали виставу «Столичні театрали». І 12 грудня вперше представлять своє творіння на сцені Закарпатського облмуздрамтеатру. Напередодні прем'єри трупа зустрілась із журналістами. Зокрема, митці розповіли, що театр «Чорний квадрат» починався з невеличкої акторської студії, що згодом згуртувала цілу плеяду театралів, талановитих в імпровізації та написанні сценаріїв. За більш як 20 років існування театр зіграв чимало вистав, більшість із яких відзначились гучними оригінальними назвами. Що ж до постановки, яку представлять у суботу закарпатським шанувальникам, актори зізнаються, тема сексу не є центральною у виставі, як зрештою і в житті. Стосунки чоловіка та жінки – це завжди багатогранна і складна історія. Таких історій актори перекажуть декілька. Ми подружня пара, яка вже 4 роки живе разом і саме в цей день святкує свій ювілей. І так вийшло, що ми довго дуже цього чекали. Мама моєї дружини поїхала і забрала нашу доньку, і ми можемо в цей день просто розслабитись, але в нас не дуже це виходить. Я вам так кажу. І от ми якось переплітаємося, наші інтереси переплітаються, і ми пояснюємо друг другу, хто важливіший в чиєму житті. Це не обов'язково має бути плохо, некрасиво або грязно. Это как один способ общения. И на самом деле мы же не делаем акцент на постели. Мы делаем акцент на том, кто эти люди друг другу, почему они приходят к этому процессу, решают ли проблемы какие-то это в семейной паре, например, или создают новые проблемы среди друзей. Как это влияет на бытовое общение и на духовное общение. То есть секс здесь как вишенка маленькая, маячок. Но не он первая цель. Спільна робота задля позитивного результату. Медики області разом з фахівцями соціальної сфери беруть участь у європейському транскордонному проєкті, який спрямований на зближення медичної та соціальної галузей. У рамках проєкту, ініціаторами якого виступили Дебрецинський університет та Закарпатський ВИШ, лікарі та спеціалісти соціальної сфери провели низку заходів, під час яких ділилися досвідом та окреслили чіткі завдання на майбутнє. Власні напрацювання та результати роботи спеціалісти підсумують під час конференції, яка відбудеться в обласному центрі вже наступного тижня. Мета цього проєкту була зближення медичної і соціальної сфери, тому що є певні прогалини. Ми лікуємо людей, лікуємо дітей, лікуємо алкоголь-залежних, наркозалежних. Є, відповідно, окремі галузі, які окремо функціонують, а спільними зусиллями було б набагато ефективніше цю роботу проводити. На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Ліквідаторам присвячується. В Ужгороді вшанують учасників ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС. До свята Андрія в Ужгороді пройдуть традиційні вечорниці. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора і на все добре.